справжні спонтанні дівки. Зранку забронювали квитки з Жешува до Корфу, готель. І зараз ми доїхали, ночка тут, припаркували машину тут і зранку вилітаємо. Вже перший ранок тут. Не скажу, що я дуже добре виспалася через музику, але йду бігати по пляжі. Думаю, десь півгодини 40 хвилин і I'm done for today. Я вже побігала 30 хвилин сьогодні. Тут, в принципі, більше і немає де розбігтися, ніж на 30 хвилин. Зараз порозминатися, в душик і на сніданок. Що тут у нас? Якийсь традиційний салат з цукіні і сиру і томатів. Тут я взагалі не знаю, що таке, щось дуже цікаве. Баклажани вроді, чи що? Баклажани, Баклажани, да. Коротше, красота. Будемо пробувати кактуси. Я їх вже колись, звісно, їла, але я вже не пам'ятаю, який смак, тому ми їх купили ще раз. До речі, коштують 4 штучки всього 1 євро. І отакі от прекрасні солодкі штуки їхні. Це нуга з арахісом. Це мигдаль. Не знаю, напевно, з медом чи з чим, не знаю. Калорій, звісно, купа. І звичайна сезамова така штучка. 578. Жах. Третій день на Корфу. У нас сьогодні екскурсія на кораблику на Blue Lagoon. Будемо плисти, хавати барбекю на узбережжі, плавати на секретному якомусь пляжі і так-то. Печери заходить. А, і в печери заходити, так. Да. Катя, вибираємо, яке нам краще місце. Знаєш, що я боюся? Що мене не укачало, так як в Єгипті на кораблику. Поплили на! Тебе всі шанси усиротіти. Ні, ніфіга. Плавець тут. Все? Коли скажеш? Ти вернулася. Ну по мені страшно. Відео включено, йди нафіг.
День номер 4. Сьогодні ми їдемо з друзями-паломниками в Корфу Таун, Кіркіра. Називається Кіркіра, але по їхньому це Корфу Таун і Кіркіра. Коротше, це одне і те саме. Їдемо, будемо дивитися на столицю Корфу, гуляти по місті. І все, напевно. Іду з Спиридона. Що таке Спіридон? Мощі Святого Спиридона. І поїдемо до мощів Святого Спіридона. Помолимося. Він є зцілитель, а крім того він Хто він? Спиридон А вони їдуть. допомагає. Їдуть наші друзі-паломники на автобусі. Ура! Розказую, що за паломники і звідки вони взялися. Тому що... Ні, це не чорний, це червоний автобус. Не думаю. Значить, була мама у воді і зустріла якихось українців, які приїхали, типа автобус паломництва, українці. І вони їдуть на екскурсії. Мама пішла до них, запиталася, чи можна нам з ними на екскурсію поїхати. І здрасте, їдемо з паломником на екскурсію. Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Що сюди си все наповняєш, скарби ніби життя подателю, прийди і селися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благий душі наші, святий Боже, синюєш, правда себе майбутнє, як теперішнє бачиш. Территории Музея азиатского искусства. Через остров за последний период прошли англичане, французы в 2 периодах, русские и в конечном итоге отсюда прошли англичане. Соответственно, все оставили свои следы, те, которые основные, которые находятся в городе, мы с вами их увидим. Также здесь, конечно, начну с того, что мы видим дерево кипарис. Меня многие спрашивают, как получится Балкана, соответственно. Вы проходите на противоположную сторону, и там с правой стороны стоит наша. Думаю, не поїде. О, клас. Як я вже хочу в воду. Ось який тут біч. Дітка. Клас. Грецька бухта. Say what you used to say to me. Take me into your arms where I should be.